Да, зараз цей напрямок, в принципі, найважливіший на фронті. Ну, всі бачать, яка м'ясорубка відбувається під Бахмутом. От. І він відіграє ключову роль в обороні всього сходу нашої держави. Ці умови, я б сказав, що вони прийнятні порівняно з тим, які геройство чинить наша піхота зараз, то ну, в якому багні, болоті вона працює, то я вважаю, що у нас нормальні умови. У нас є техніка, на крайній випадок, де ми можемо переночувати. Ми не знаходимося під постійними обстрілами. У нас іноді є можливість там зігрітися тут, да, тому що в техніці там є котел, наприклад. І так, працюємо, бляха. Акація – це найпотужніша бригадна артилерія, тобто ці установки, як правило, ведуть вогонь для прикриття своєї ж власної піхоти на передовій. Оскільки роботи доволі багато, то гармати працюють зі стаціонарних позицій, тобто після ведення вогню їх не змінюють. Це залежить від цілі, тобто на одну ціль ми можемо, наприклад, там витратити 30, на іншу ми можемо витратити 40, тобто залежить від цілі, поки ми не досягнемо того результату, який ми хочемо досягнути. Як тільки ми досягли цього результату, відповідно, робота по цілі завершується. Тихо. Мічман. Здається, це вже влітку було, в червні. Був такий приємний момент, що ми відпрацювали, по нам почався обстріл, контрбатарейна на нас почали працювати. Ми сховалися в укриття, чекаємо. І тут чуємо, як у нас із-за спини починає працювати три сімки. От по контрбатарейна, скажімо так, проти ворога, який стріляє по нас. І ворог заткнувся, і так було приємно. Ми навіть не знали, що є такий сервіс взагалі в наявності. Щоб було кому заткнути тих, хто намагається заткнути нас. Це от найстрашніше, мабуть, для артилериста – це побачити, або найчастіше почути звук пташки в небі. Оце найстрашніше, тому що ти розумієш, що по тобі будуть стріляти до тих пір, поки не попадуть, а коли попадуть, то ще накинуть.